це одне з семи містечок, які завдяки федеральному уряду Німеччини і персонально федеральному канцлеру змонтовано в Україні. Загалом 4 тисячі людей можуть проживати в цих містечках, і завершилась процедура підключення, тобто зараз єдине, що треба благоустройство зробити території, і люди можуть заселятися. Загалом сьогодні вранці я подивився статистику, близько 1 мільйона людей у нас вже зареєстровано як тимчасово переміщені особи. І те, що ми почали, в тому числі і завдяки нашим міжнародним партнерам, будувати такі тимчасові житло, ну, це важливий крок, щоб розмістити людей. Але я сьогодні на нараді під час засідання Державної надзвичайної комісії дам вказівку проінвентаризувати повністю все недобудоване житло, всі гуртожитки по всій країні, всі об'єкти нерухомості, які готовність вище 80%. І після цього знайти кошти з державного бюджету і почати будувати таке житло для того, щоб розмістити тих людей на постійній основі, які виїхали з-за російських терористів.